Вітаю вас. Настав час дізнатися про головні події нашого краю станом на 7 червня. В студії працює Олександра Балух. Сьогодні мої колеги готові розказати про таке. Ухвалені рішення. В Ужгороді відбулося засідання сесії обласної ради. Дочекалися. У Тячівських Лазах відкрили відновлену дорогу. Зміни з літа. На Хущині вже готуються до нового навчального року. Обурення місцевих. Мукачівці кажуть, центральне кладовище у місті надто занедбане. Упродовж минулої доби, 6 червня, ситуація в районі проведення операції об'єднаних сил залишалася складною та контрольованою. Бойові дії тривали на окремих напрямках, переважно із застосуванням тільки стрілецької зброї. У штабі операції об'єднаних сил відзначають активізацію російсько-окупаційних військ темної передоби в районах населених пунктів Кримське, Новозванівка, Опитне, Мар'їнка, Водяне, Широкине. Загалом противник 25 разів порушував режим припинення вогню, із них два рази із застосуванням мінометів. Під час бойових дій минулої доби 6 червня два військовослужбовця об'єднаних сил загинули та двоє зазнали поранень, повідомляють у штабі. Верховна Рада підтримала законопроект про створення в Україні Вищого антикорупційного суду. За відповідне рішення у другому читанні проголосували 315 народних депутатів. Перед цим обранці розглянули 1927 поправок до закону. На голосуванні був присутній ініціатор законопроекту президент Петро Порошенко. У своєму виступі він наголосив, що той варіант законопроекту, який комітет подав на розгляд парламенту, повністю відповідає рекомендаціям Венеціанської комісії, водночас повністю відповідає Конституції та законам України. Згідно із законопроектом, антикорупційний суд буде, зокрема, розглядати справи щодо підозри у корупції чиновників. При цьому справи, які перебувають на розгляді у судах загальної юрисдикції, не будуть передаватися до антикорупційного суду. Передбачено створення апеляційної палати суду. При цьому апеляційна та судові палати антикорупційного суду не можуть розміщуватися в одній будівлі. Також передбачається конкурсний відбір суддів до складу цього суду. Конкурс відбуватиметься за участі Ради міжнародних експертів та Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Ухвалення законопроекту про створення в Україні Вищого антикорупційного суду прокоментувала й голова фракції «Батьківщина» Юлія Тимошенко. Вищий антикорупційний суд повністю зможе працювати лише в тому випадку, якщо буде незалежним від президента та його корупційного оточення. Про це лідер «Батьківщини» Юлія Тимошенко зазначила на своїй особистій сторінці у Фейсбук. За її словами, відповідний законопроект Порошенка, який було внесено до Верховної Ради, не забезпечував незалежності антикорупційного суду від нього особисто. Далі цитата. Навпаки, він створював механізм впливу з боку президента на формування та функціонування такого суду. Саме тому ми цей закон критикували і внесли відповідні поправки, які відповідають вимогам Венеційської комісії. Жодна з моїх поправок не була підтримана пропорошенківською більшістю у парламенті. Ми до останнього боролися, щоб перед фінальним голосуванням остаточна редакція законопроекту з усіма правками була направлена на експертизу до Венеційської комісії. Утім, президентська більшість, залишивши в законопроекті залежність суду від Порошенка, поставила закон на голосування, сказала політик. Як зазначила Тимошенко, у фракції була дилема – голосувати чи не голосувати за цей нікчемний закон в редакції Порошенка. Далі цитата. «Ми, як і інші демократичні сили у Верховній Раді, ухвалили рішення голосувати за з таких причин. Очевидно, що закон про антикорупційний суд міг бути ухвалений або в редакції Порошенка, або взагалі не ухвалений. А Україні антикорупційний суд потрібен як важливий елемент боротьби з корупцією. У нас є сподівання, що об'єднавши зусилля демократичних політиків, громадянського суспільства та наших міжнародних партнерів, ми зможемо обмежити вплив Порошенка на формування антикорупційного суду у ручному режимі всупереч ухваленому закону, зазначила парламентарій. Вона звернулася до громадських організацій з проханням допомагати здійснювати моніторинг застосування цього закону, а також здійснювати контроль за проведенням конкурсу до Вищого антикорупційного суду з метою забезпечення реальної незалежності цього органу. Юлія Тимошенко також звернула увагу на те, що Порошенко знову перетворив потрібну, назрілу проблему створення антикорупційного суду на свій безмежний піар. Далі цитата. Ухвалений сьогодні закон про антикорупційний суд – це такий же фейк, як і фейкова реформа судочинства, фейкова реформа охорони здоров'я, фейкова пенсійна реформа. Наша спільна задача – не дати Порошенку та його оточенню шансів використовувати антикорупційний суд у своїх інтересах та створити з нього чергове потьомкінське село, додала голова партії.
Конституційний суд України оприлюднив висновок, яким визнав таким, що відповідає вимогам статей 157 та 158 Конституції України законопроект про скасування депутатської недоторканності. Конституційний суд України дійшов висновку, що перешкод для розгляду законопроекту, передбачених у статті 158, немає. У висновку наголошується, що на момент надання цього висновку рішення про введення в Україні або в окремих її місцевостях воєнного або надзвичайного стану за процедурою, визначеною Конституцією України, не прийнято, тому правових підстав, які б унеможливлювали внесення змін до Конституції України, немає. Зміни, запропоновані у розділі першому законопроекту, стосуються виключно скасування депутатського імунітету та не передбачають зміни кордонів України або її державного устрою, а отже не спрямовані на ліквідацію незалежності чи на порушення територіальної цілісності України. Крім того, Конституційний суд України вважає, що розділ перший законопроекту не передбачає скасування чи обмеження прав та свобод людини і громадянина, а отже не суперечить вимогам частини першої статті 157 Конституції України. Водночас Конституційний суд України вважає за доцільне звернути увагу на те, що ухвалюючи рішення щодо скасування депутатської недоторканності, необхідно враховувати стан політичної та правової системи України. Конституційний суд України неодноразово наголошував, що недоторканність народних депутатів не є особистим привілеєм, індивідуальним правом народного депутата України, а має публічно-правовий характер. Вона спрямована на убезпечення народного депутата України від незаконного втручання в його діяльність. В Ужгороді відбулася сесія обласної ради. Депутати ухвалили низку рішень та програм. Серед найважливіших питань традиційно – освітні, земельні та медичні. Були на засіданні і мої колеги, тому далі детальніше. Відзначили учасники АТО за патріотичну роботу у вихованні молоді, а згодом заслухали депутатські звернення. Підтримали колег голосами, а далі депутати приступили до порядку денного. Зокрема, затвердили антикорупційну програму Закарпатської облради, угоду про співробітництво між Закарпаттям та повітом Марамуреш у Румунії. Крім того, визнали бійців-добровольців, які брали участь у захисті територіальної цілісності на сході країни. Депутати кажуть, метою рішення є гарантування соціального захисту військових. Вводячи цю категорію на рівні області, ми можемо їх прописувати в будь-які обласні програми, які, наприклад, надають певне соціальне забезпечення. Умовно кажучи, є в нас програма «Турбота». Там передбачено багато різних категорій – афганці, пенсіонери, інваліди, ветерани і так далі. І там можуть бути так само через кому додавлені і воїни-добровольці. Серед депутатських запитів обласні обранці підтримали звернення заступника голови ради, який розповів про ситуацію навколо Закарпатського центру економічного розвитку «Еган-Еде». Як виявилося, фонд СБУ підозрює у сепаратизмі. Однак, на думку чиновника, фонд прозоро допомагає жителям краю, а такі дії правоохоронців можуть викликати напружені стосунки між Києвом та Будапештом. Надає економічну допомогу нашим країнам, нашим громадянам, нашим мешканцям. Причому настільки прозрачно через грантові проекти, через банківські операції, податки, з яких держава бере, і місцеві бюджети беруть його повністю відповідно до закону. І в цьому хтось бачить сепаратизм. Дякую. Ні сепаратизму. Не уминули і проблему, що виникла в селі Рокосово на Хущині. Як виявляється, небезпечні отрутохімікати, близько 225 тонн, вже довгий час зберігаються змішані та складені у бочки. А від ерозії метал, з яких зроблені сховища, прогниває. Тим самим хімікати просочуються в ґрунт. А днями збирачі металу ще й пошкодили бочки. Запит передбачає, перше, створити комісію, друге, розібратися з тим, як можна хоча б на деякий час його там повернути в стан безпечного зберігання. По-третє, визначити охорону. По-четверте, знайти, хто це зробив. По-п'яте, знайти кошти і все-таки зайнятися цією утилізацією. Раніше було багато масово отруєних курів, було багато нарікань на те, що відчутний цей запах у питьових водах, які, звичайно, люди їх беруть з колодязів. Затвердили депутати і низку культурних програм, а завершили зверненням обласної ради щодо запуску потягу інтерсіті сполученням Київ-Ужгород. Ми ініціюємо це питання, вже фактично, вже маючи обговорення і розуміючи про те, що Верховна Рада готова голосувати про те, щоб профінансувати роботи необхідні для того, щоб інтерсіті рухалося до Закарпаття. І фактично
для того, щоб Закарпаття було з'єднано з Україною швидкісним потягом. Депутати мають надію, що Кабмін при зміні кошторису врахує звернення і вже найближчим часом залізничний шлях з Ужгорода до столиці значно скоротиться в часі. У Мукачеві запрацює комунальне некомерційне підприємство «Центр первинної медико-санітарної допомоги». Таке рішення прийняли депутати на позачерговій сесії міської ради. Ще у березні було прийнято попереднє рішення про реорганізацію «Центру первинної медико-санітарної допомоги» комунальної форми власності у комунальний некомерційний заклад. Що це означає? Це означає те, що заклади, які мають статус некомерційного підприємства, мають можливість заключити угоду з Національною службою здоров'я і значно змінити умови фінансування самого закладу. А що саме? Якщо на сьогоднішній день на кожного мешканця в державі виділяється 240 гривень на рік, то тепер змінюються умови фінансування на кожного мешканця, який заключив угоду з Національною службою здоров'я, в середньому буде виділятися 370 гривень. До цього часу на кожну особу держава виділяла на рік фіксовану суму 240 гривень. Зараз ця сума буде відрізнятися залежно від вікової категорії. Найбільше будуть отримувати дітки від 0 до 5 років, вони будуть отримати 1480 гривень на одного мешканця. Пенсіонери 750 гривень будуть отримувати на одного мешканця. І найменше буде працездатне населення, і це є логічно, з 18 до 40 років, вони будуть отримувати 370 гривень. Але не треба переживати тим мешканцям, які не заключили угоду з сімейними лікарями. Фінансування на наступне півріччя також буде, але в розмірі 240 гривень. Тому зацікавленість є як пацієнтів, так і лікарів заключити угоду з Національною службою здоров'я. Також депутати затвердили статут та передавальний акт балансових рахунків, матеріальних цінностей, активів та документації. Працівників закладу переведуть у новий з 12 червня без проведення конкурсу. 6 червня відбулася робоча зустріч голови Тячівської ОТГ Івана Ковача із консулом Угорщини в місті Берегово Матюшем Сіладі. В ході засідання обговорили ряд важливих питань, які стосувалися подальшої співпраці. Сьогодні провели мітинг, зустріч з господином мером, з Ковачем. Я думаю, що наші відносини дуже перспективні, як і минулі роки показували. Все больше и шире станут совместные проекты. Это в основном проекты на благо населения, что касается развития инфраструктуры, развития системы здравоохранения, культурных связей. Я видел, как очень важный элемент наших отношений, это побратимые отношения между нашими городами. На зустрічі Матюш Сіладі зауважив, що співпраця із часом буде тільки посилюватися. Також голова Тячівської ОТГ зазначив, що у їхній громаді проживає близько 20% угорців. На цій зустрічі підняв питання про подальшу співпрацю з містами-побратимами. Домовилися, що у вересні місяці ми будемо на дні міста мати зустріч з усіма містами нашими партнерами Угорщини і консул для того, щоб продовжити тісну співпрацю, яка між нами вже є, і намітити нові шляхи для подальшого розвитку громад в контексті можливих обмінів як делегаціями, так і іншими можливостями. Під час завершення зустрічі консул доповнив, що Угорщина має ще багато проєктів із допомоги Закарпаттю, і це стосується не лише угорської меншини. Дорога у село Лази Тячівського району не один десяток років потребувала ремонту. Ніяких дорожніх робіт там не проводили. Тячівщина – край привабливий для туристів, проте після побачених доріг мало хто хотів повертатися туди знову. І ось 6 червня урочисто відкрили нову дорогу у Лазах. Тепер там якісне асфальтове покриття. Євгеній Пасічник продовжить. Ось так ще місяць тому виглядала дорога в селі Лази Тячівського району. Суцільні ями та повна відсутність асфальтного покриття. Край, який би мав приваблювати туристів, відлякував їх. А вже зараз у Тячівській ОТГ продовжують активно ремонтувати дороги. 6 червня урочисто відкрили нове покриття у селі Лази. Жителі села кажуть, на цю дорогу чекали не один десяток років. І нарешті це сталося, новий шлях зробили. Багато років, один із самих старожилів,
на третьому місці. І при Австро-Угорщині жили? Ні. Я третій, і ми завжди, і все, чекали, коли в нас буде дорога. Проблему з дорогами вдалося вирішити завдяки коштам із обласного та державного бюджету. Кошторисна вартість робіт була 6 мільйонів 100, а на тендер пройшов і підприємство його побудувало за 5 мільйонів, по-моєму, 620, якщо я не помиляюся. І ну, це 3,3 кілометра дороги, це досить відстань, ви самі розумієте, велика. Керівництво району та області в один голос стверджують, нема дороги, немає туристів. Тут не могло бути ремонту, бо вона була як така відсутня. Був напрямок, який потребував конкретного прийняття в життя заходів. І що ми і зробили? Ми прийняли того року програму будівництва і відтворення. Взагалі у нас є програма відтворення рекреаційної зони «Чорна вода». Як один із пунктів – це є будівництво дороги, бо це є логічно. Нема дороги, нема як доїхати і нема що тут розвивати. У селі знаходяться цілющі чорні води, багаті сірководним. І це вабило гостей не тільки із України. Проте після побаченої жахливої дороги мало хто із відпочиваючих мав бажання повернутися сюди знову. Зараз же сподіваються на розвиток туризму у цьому куточку і планують розвивати Тячівщину. Як місце для туризму, належні умови, кажуть, для цього є. Там бачу, хто збудував, але не було дороги і не дозавершив будівництво. Я думаю, з відкриття дороги це буде один із успішніших курортів Тячівщини. Ця дорога не остання, яку відремонтували цьогоріч на Тячівщині. Вже незабаром планують і ремонт у селі Округла. Карати довічним ув'язненням за підробку ліків, якщо їхнє використання призвело до летальних наслідків. Такий законопроект у парламенті зареєстрував та представив лідер радикальної партії Олег Ляшко. Також у документі він пропонує посилити відповідальність за виготовлення та розповсюдження фальсифікату медикаментів. Більше про це у сюжеті далі. Олег Ляшко пропонує карати довічним ув'язненням за підробку ліків, якщо вони спричинили смерть. Відповідний законопроект лідер радикальної партії зареєстрував та представив у парламенті. У документі також йдеться про радикальне посилення відповідальності за виготовлення та розповсюдження фальсифікату медикаментів. Коли в людей з кишень забирають останнє і продають замість якісних ліків, продають крейду, на все життя сажати в тюрму. І хай відсохне рука у того, хто забирає гроші у бабусів, у дідусів, у дітей, наживає собі мільярдні статки за рахунок отруєння людей, за рахунок того, що вони не мають можливості отримувати доступ до ліків. За словами політика, цим законопроектом він розпочав хрестовий похід проти фармацевтичної мафії. Його мета – зробити ліки доступними для українців. Не може бути такого, що купують пачку таблеток за кордоном за $5, а нам продають тут в аптеці за $50. Наживають по 300% на одній упаковці. Платять за це все українці. Має бути відновлено державне регулювання, найжорсткіший контроль за ціноутворенням, за ліками, скасування ПДВ, розширення переліку безплатних ліків по програмі «Доступні ліки», зокрема, включити туди ліки по онкології, антибіотики. Людина, не дай Бог, захворює по онкології, останні з хати виносить, влазять у величезні борги, продають все на світі. Винним у цьому Олег Ляшко вважає непрофесійне керівництво МОЗу. Тому на засіданні Кабміну, куди фракція Радикальної партії пішла у повному складі, вимагав відставки заступника керівника МОЗу за його образливі висловлювання на адресу онкохворих. Ми чекаємо від вас рішень. Відставка Лінчевського і кроки спрямовані на доступ, здешевлення ліків, щоб українці мали можливість ці ліки купувати. Ми хочемо знати, і українці хочуть знати, що уряд робить для того, щоб ліки стали доступними. Що уряд робить для того, щоб українці мали можливість купувати ці ліки. Спочатку квітня в Україні стартувала кампанія зі стягнення боргу з роботодавців, які ухиляються від того, аби видавати зарплати людям. Так, тільки на Закарпатті стягнено заборгованостей на більше, ніж 300 тисяч гривень. Із цієї теми детальніше мої колеги у наступному сюжеті. З початку року більше 3 мільйонів гривень підлягало стягненню від недобросовісних роботодавців, які ухилялися від оплати праці. У списку за 61-м судовим рішенням майже третина, 18 з них – це від роботодавців державної форми власності. Ще відносно 13 підприємств на понад 1 мільйон гривень у процесі вирішення.
В першу чергу ця зарплата, цей борг, він наявний відносно підприємств боржників, які є економічно неактивними, тобто які вже тривалий час не здійснюють будь-яку фінансову та господарську діяльність, відповідно вони не отримують прибутки, але в той же час заборгованість є наявна. Окрім того, відносно підприємців-боржників передали на реалізацію рухомого та нерухомого майна на ще майже 8 мільйонів гривень. Торги запланували на червень, і перші вже пройшли успішно. Буквально 5 червня 2018 року частково реалізовано майно боржника АТП «Бобовище» по трьом лотам, хочу зазначити, на 47 тисяч гривень, 69 тисяч гривень та 55 тисяч гривень. Всього на 172 тисячі гривень. Усі ці стягнення проводять у рамках широкомасштабної кампанії, яку ще 1 квітня ініціювало Міністерство юстиції України. По всій Україні з березня місяця створені регіональні такі штаби, які називаються регіональний штаб з координації, моніторингу та контролю за станом виконання органами Державної виконавчої служби рішень про стягнення заборгованості по заробітній платі та інших виплат, пов'язаних з трудовими правовідносинами. В контексті боржників не можемо не згадати і недобросовісних батьків, які ухиляються від сплати аліментів. Станом на кінець травня на користь дітей від боржників стягнули більше 28,5 мільйонів гривень. Адже з березня у краї працює мобільна група зі стягнення аліментів, які можуть з візитом навідатися до недобросовісних батьків. Останні ж воліють сплатити гроші, адже за злісне ухиляння ті не зможуть виїхати за кордон, можуть позбутися майна та бути притягнутими до громадських робіт. У гіршому випадку ще й загриміти за грати. На Хущині почали готуватися до нового навчального року, оновлюючи заклади освіти. Ремонти триватимуть упродовж літа, в окремих населених пунктах уже кипить робота. А стартували із заміни крівель на початкових школах Вишкова. Про довгоочікуваний ремонт та його кошторисну вартість більше знає моя колега. На Хущині не встиг закінчитися навчальний рік, як вже активно почали готуватися до нового. Ремонти ж триватимуть упродовж літа. З 1 січня сесією районної ради було більш ніж 10 мільйонів гривень спрямовано на такі заходи. Це і реконструкція, і капітальний ремонт різних об'єктів, різних шкіл у різних закладах і у різних населених пунктах нашого району. Спектр роботи, який ми собі запланували, є досить обширний. Це і енергозбереження, це і покращення спортивної інфраструктури. Це і покращення матеріально-технічної бази. Так, у Вишківському Модіровщі вже кипить робота на даху початкової школи. Старий шифер підрядники вже зняли, працюють над укріпленням крівлі. До слова, на цей момент чекали місцеві давно, адже взимку більше гріли вулицю, аніж приміщення. Мріям судиться збуватися. Пам'ятаю своє перші збори в Модіровщі, тут серед де зібралися мешканці Модіровша, і ми з Іваном Васильовичем Канюкою, районним депутатом, пообіцяли привселюдно, що прикладемо максимум зусиль для того, аби відремонтувати цю школу, якій дуже багато років, і де дуже давно не проводився такі серйозні ремонти. На сесії Кузької районної ради депутати підтримали таке звернення і підтримку Івану Канюці, що були виділені кошти з освітнього бюджету, тобто на ремонт, на перекриття даху, ну і певні такі покращення для учнів цієї початкової школи. Проєктом передбачено, окрім заміни покрівлі, облаштування території та поточний ремонт всередині школи. Щодо вікон, то років 5, як тут вони нові, пластикові. Тому енергозбереження наразі більш гарантовано. Моя думка, що перекриття даху – це одне з самих важливих у будівництві. Я так розумію, що після перекриття даху це ми зекономимо певну і енергоносії, я так розумію, і протікати не буде. Тобто, що діти будуть в більш комфортніших умовах і навчатися. Я думаю, що, наскільки мені відомо, що мають бути залиті певні і доріжки і тому подібне. Тобто, що максимально зробити для комфорту дітей іменно в селі Модіровша. Виділені кошти з районного бюджету в сумі 420 тисяч гривень. Проект ми виготовили ще у 2016 році своїми силами, своїми коштами і передали району, відділу освіти. Позаяк дана будівля є у оперативному управлінні відділу
освіти Хуської райдержадміністрації. Єдиною проблемою, що залишається система опалення, адже пічні грубки 30-річної давнини вже пережиток минулого. Міняють дах наразі і на Вишківській школі першого ступеня. Тут взагалі будівля була вкрита черепицею ще майже з середини минулого століття. Необхідна теплосанація цієї школи для того, аби створити нормальні комфортні умови для навчання нашим маленьким мешканцям, вишківчанам. В плані тут заміна покрівлі, заміна вікон, облаштування під'їздів, пішохідних дорожок. Кошторис на вартість проєкту становить 230 тисяч гривень, а виділили їх також із районного бюджету. Це одна із тих, із частини тих коштів, я так вважаю, які наших коштів, які у вигляді різних податків попадають у районний бюджет. Так що радіємо, це безпрецедентний випадок у житті громади Вишкова, що гроші повертаються з районного бюджету, наші гроші з районного бюджету повертаються у наш населений пункт. За попередніми розрахунками, цієї суми недостатньо, аби довести справу до кінця. Селищний голова запевнив, що додаткові кошти вони шукають вже у місцевій казні, а розпочаті роботи таки завершать. Всі школи, на які були виділені кошти, до навчального року мають бути відремонтовані і приймати учнів в оновлених класах і в оновлених школах. Всі одностайно таким згуртованим колективом виступили за те, щоб от кошти ці ми не викинули на вітер, а от спрямували на ті заходи, які в майбутньому, я переконаний, принесуть нам результат. Величезна заслуга і вдячні за підтримку у напрямку розвитку освіти і депутату Закарпатської обласної ради Мирославу Золотовичу Білецькому, який, зокрема, ініціює розроблення багатьох проєктів, і депутатів фракції Радикальної партії Олега Ляшка у районній раді. У зоні митного контролю пункту пропуску «Ужгород» зупинили водія, котрий намагався провести через кордон у тайниках понад 8 кілограмів бурштину. Оброблене та необроблене каміння різної форми виявили під час огляду легкового автомобіля «Citroen C6», яким керував 51-річний волинянин. Каміння упаковане в чорні пакети та панчохи, він приховав від прикордону митного контролю у порогах та у задньому сидінні транспортного засобу, повідомили у прес-службі Чопського прикордонного загону. Такі дії мають ознаки порушення митних правил, передбачених частиною першою статті 483 Митного кодексу України. І знову новини з кордону. На КПП «Тиса» з-під підлоги «Фольксвагена» українця дістали майже 300 блоків сигарет. Під час огляду мікроавтобуса прикордонники помітили зміну конструкції днища автомобіля. Відтак, у ході перевірки прикордонний наряд спільно з митниками виявив у мікроавтобусі тайник. Підлогу транспортного засобу переоблаштували так, аби у ній помістити 297 блоків сигарет. Суму оцінки контрабандного тютюну наразі встановлюють. Після завершення необхідних процесуальних заходів від прикордонного митного контролю цигарки та автомобіль будуть вилучені відповідно до чинного законодавства. Наркотики у повидлі, утримуваному в ізоляторі тимчасового тримання, передали марихуану. Співробітники Мукачівського відділу поліції при спробі передачі заборонених речей до місць позбавлення волі серед харчів виявили два поліетиленові пакети із зеленою речовиною, схожою на наркотичну. Загальна вага вилученої марихуани склала близько 30 грамів. За цим фактом у поліції розпочали розслідування, заборонену речовину вилучили та направили на дослідження експертам, повідомляють у відділі комунікації поліції у Закарпатській області. В оселі жителя селища Ясиня на Рахівщині виявили небезпечну знахідку. Чоловік зберігав зброю та набої. Поліцейські вилучили в нього гвинтівку Мосіна, малокаліберну гвинтівку іноземного виробництва, гвинтівку ТОС, мисливську рушницю та 55 різнокаліберних набоїв. У надвірній господарській прибудові поліцейські також знайшли близько 30 грамів сухої подрібненої речовини, схожої на марихуану. А на земельній ділянці виявили 17 рослин коноплі, яку, зі слів господаря, він зберігав для власних потреб. Зброю та наркотики направили на експертизу. Наразі ж вирішується питання про обрання фігуранту справи міри запобіжного заходу, повідомляють у відділі комунікації поліції Закарпатської області.
Центральне кладовище по вулиці Матросова на околиці Мукачева у занедбаному стані. Люди обурені, адже мало того, що самотужки косять траву, прибирають сміття, доглядають за могилами, та ще й на території цвинтаря немає води, тому змушені носити з собою пляшки. Але точкою кипіння став інцидент після весняної брізки дерев, коли комунальники не те, що не прибирали гілки, а й понівечили пам'ятники та лавиці. Більше розкаже Ірина Ковальчук далі. Понівечені могили, зламані лавиці, купи обрізаних гілок на пам'ятниках, розкидане сміття – так виглядає центральне кладовище Мукачева, що на околиці вулиці Матросова на виїзді з міста. Приїхали зараз весною, сюди не можна подойти. Значить, дерев'я завалені, повалені надгробні пам'ятники, крести поломані. Подойти не можна. Це просто безпреділ. Так не можна. Но... Самі подивіться, це навіть у нас у селі такого не робиться. Люди убирають за собою, що нарубали, то так і не раз убирається. А тут нарубали і все лишили. Це вже треба мати совість. Вандалізм. Там взагалі кам'яць. Води нема, нічого нема. Там взагалі там кошмар. Трава, от ідіть подивіться, свалки такі на тротуарі. Лопата. Порядок робив у себе. Та що, ну, грязно, мусор. Ну, все одно, а кіко тільки людей робить. 3-4 чоловіка таку територію не оберуть хіба. Ні, звісно. Кладбище чи є. Міська влада пусть займається. Пан Леонід каже, звернувся з усною скаргою до управління міського господарства, аби прибрали територію цвинтаря та привели до ладу понівечені надгробні плити ще 3 тижні тому. Поки результату нету. Наведемо порядок, а толку що? От толк. Значить, здесь одна могила тільки убрана, що самі убрали, да? Я можу убрати це все, да? Можу убрати. Вот. Не, труда не составляє. Но, скажу, ти сам попіляв, ти поваляв надгробні пам'ятники, значить, давай восстанавливай. Кому це треба? Хто-то должен за це відповідати. Я наведу порядок, я ще буду відповідати потім. Значить, хто за це відповідає, пускай це устраняє. Варто додати, з 13 лютого 2018 року зросли тарифи на ритуальні послуги, що надаються Мукачівським міським комунальним підприємствам ремонтно-будівельне управління. Відповідне рішення затвердили депутати Мукачівської міської ради на сесії. Проте люди обурені, ціни підняли, а центральне кладовище як було у занедбаному стані, так і залишилося. Наші заробітчани наловили коропів у Словаччині на 50 євро. 7 українців затримала словацька поліція, коли вони без належного дозволу ловили рибу у водоймі «Малий Гребпарк» в районі Попрада Спишської Соботи. Ця водойма – рибник, яким опікується місцева організація Словацької асоціації риболовлі. У результаті за фактом браконьєрства було порушено справу та накладено штраф розміром у 500 євро. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Що на вас чекає у часі п'ятниці? Дивіться далі. Змагання з гандболу. У Тячеві зібралися спортсмени з різних куточків країни. Збереження повноцінної родини. В Ужгороді відбувся форум сім'ї. На цьому у мене все. Дякую, що залишаєтеся із нашим телеканалом та довіряєте. У студії працювала Олександра Балух. До зустрічі.